Петро Порошенко повернувся до України і готовий брати участь у судових засіданнях. Там на нього чекали для обрання запобіжного заходу. Колишнього президента, а нині народного депутата підозрюють у державній зраді та сприянні тероризму. Йдеться про закупівлю вугілля на окупованих територіях Донбасу у перші роки війни. З місячного турне європейськими країнами Порошенко повертається бюджетним лоукостером, але на виході на литовище Київ імені Сікорського таки затримався. Деякий час він не міг пройти паспортний контроль і сказав, що в нього під приводом перевірки забрали паспорт і не пускають до України. В ДБР пояснили затримку врученням виклику до суду. Сам нардеп іншої думки. Вони більше 15 хвилин перевіряли мій звичайний загальнодержавний біометричний паспорт, розробляючи сценарій недопуска мене на територію України. Так сильно вони нас чекали, так сильно вони нас бояться, так сильно вони віддають незаконні вказівки силовикам для того, щоб тиснути на опозицію. Біля литовища Порошенка чекали кілька тисяч людей, які почали збиратися ще у досвіта. З партійними прапорами Європейської солідарності та національними стягами вони прийшли, щоб підтримати колишнього президента. Його прихильники переконані, так звана вугільна справа – привід для переслідування Порошенка як опозиціонера. Це повний фейк. Це політичне забарвлення, замовлення, це по-любому. Тому що це чувствується во всьому. Поэтому мы сподіваємось, що якщо буде розглянуто все це, якось прилично, нормально, але обвинити п'ятого президента в зраді – це вже занадто. Враження такі, що для України є велика, добра перспектива. Порох з нами, значить Україна буде. І в мене, наприклад, як і в багатьох не порохоботів, немає вибору, як підтримувати цього політика. І якщо у мене ворог Путін, і якщо я вважаю, що Зеленський творить хаос в цій державі, я дуже пильно спостерігала за політиками, які можуть протидіяти. Не намалювалося у нас такої перспективи, і тому будемо підтримувати Петра Олексійовича, тому що у нього на зараз найвищі бійцівські якості. Загалом там багато плюсів, за які я готова вийти, постояти в будь-яку погоду і навіть повоювати. Це у нас побажання для Зеленського. Це у нас попередження, по-перше, а по-друге, побажання. Бо хочемо його кінець кінцем бачити за ґратами. Бо він стільки вже наробив по статті 111 Карного кодексу України, що мав би вже бути за ґратами. Бо сам обіцяв, якщо я порушу закон, я піду з посту. Порошенко подякував прихильникам за підтримку та нагадав про свої здобутки на посту президента. У зверненні до влади він заявив, що готовий боротися. Вони збиралися затримати нас в аеропорту і злякалися вас, бо ви сильні, ви молодці, ви знаєте і вмієте, як перемагати. Це перша, але дуже важлива перемога. Я вітаю вас з нею. І хочу наголосити, у нас попереду ще багато перемог. Я вітаю ваші лозунги, я не є їх автором, але це дуже круто. I'll be back. That's true. З литовища у супроводі однопартійців та небайдужих Порошенко попрямував до Печерського райсуду столиці для обрання запобіжного заходу. Прокурор просив взяти колишнього президента під варту на 2 місяці з правом внесення застави у 1 мільярд гривень. Захист просить не обирати запобіжний захід взагалі. Своє рішення суд має оголосити після повернення з нарадчої кімнати.
Серед фігурантів цієї вугільної справи також лідер фракції ОПЗЖ та кум Путіна Віктор Медведчук, який зараз під домашнім арештом, як і Сергій Куляра. Ще один фігурант – Володимир Демчишин. Він тоді очолював Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. Демчишина оголосили в міжнародний розшук, а його активи заарештували. За версією слідства, у грудні 2014 року Демчишин посприяв укладанню угод на придбання вугілля у компанії з окупованого Донбасу. Усього протягом 2015 року за поставки вугілля з окупованих територій було перераховано більше 200 мільйонів гривень, не рахуючи коштів, сплачених готівкою. Владислав Стужук, Ислам Пінка, Заман, АТР. Німеччина очолила один із напрямків роботи Кримської платформи. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільного брифінгу зі своєю німецькою колегою Анна-Леною Бербок. Раніше Україна запропонувала партнерам очолити у рамках Кримської платформи один із 5 напрямків її роботи. У ФРН займатимуться політикою невизнання окупації півострова. Сьогодні я з радістю дізнався, що Німеччина готова стати співлідером у Кримській платформі на напрямі політики невизнання. Це підтвердження дійсно лідерського підходу німецької дипломатії, і я сподіваюся, що такою вона залишиться і в подальшому під керівництвом Анна-Лени Бербок, моєї колеги. Глава МЗС Німеччини Анна-Лена Бербок підтвердила позицію своєї країни, що будь-яка нова агресія Росії проти України матиме високу ціну. Наше послання, яке я також хочу підкреслити тут, у Києві, це солідарність. Європейська солідарність щодо суверенітету і територіальної цілісності України. Це для нас і для мене особисто не предмет для обговорення. Кожна нова агресія, як ми неодноразово підкреслювали, матиме високу ціну. Бербок також заявила, що жодна країна не має права визначати замість іншої держави, за яким напрямом їй йти та у які союзи уступати. Я сьогодні чітко сказала, ми не говоримо про Україну без України. Тому після мого вступу на посаду ми вже мали 2 телефонні розмови. У рамках НАТО ми тісно узгоджуємо наші дії з Україною. Тому тут був Жозеп Борель, тому тут сьогодні я. Бербок зазначила, що Німеччина і Франція зроблять усе можливе, щоб перезапустити та наповнити життям нормандський формат. Говорили міністри і про постачання зброї до України. За словами Дмитра Кулеби, цей діалог триватиме і надалі. Ми знаємо, де, яку зброю ми можемо отримати. Ми чудово знаємо, як її використовувати для захисту, наголошую, виключно для захисту нашої території, нашої землі. І ми над цим щоденно працюємо і маємо дуже непогані результати. І наш діалог з Німеччиною з цього питання також продовжиться. Анна-Лена Бербок нагадала, що Німеччина підтримує Україну за багатьма напрямками, але Берлін робитиме усе для того, щоб не допустити ескалації кризи і використати усі дипломатичні можливості. Позиція німецького уряду щодо постачання зброї лишається незмінною. Те, що я говорила 2 тижнями і кількома місяцями раніше, незмінно. Позиція уряду Німеччини щодо експорту зброї відома з огляду на історичну відповідальність. Наш вклад багатосторонній. Ми підтримуємо лікування українських військових у Німеччині. Ми допомогли встановити лазарет. Ми робимо все, щоб подолати цей конфлікт дипломатичним шляхом. За даними німецького видання «Більд», колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель особисто блокувала поставку Україні озброєння в рамках механізмів НАТО. За інформацією медіа, Україна вже оплатила обидві системи озброєння на початку 2021 року через агентство НАТО з підтримки та постачання та чекала на доставку. Але у травні представники Німеччини та Нідерландів заблокували її.
90 років у колонії суворого режиму на 5. Саме стільки російський прокурор попросив у Південного окружного військового суду, що в Ростові-на-Дону для кримських татар фігурантів так званої справи про тероризм з 2-ї Сімферопольської групи. Для журналіста Ремзі Бекірова прокурор Євген Колпіков запросив 18 років колонії, для Різи Ізєтова – 18,5 років, для активістів Шабана Омєрова – 18,5, Раїма Івазова – 18 років та 3 місяці, Фархода Базарова – 16 років. Обвинувачення запросило для усіх суворий режим і від року до 1,5 обмеження волі після визволення. Ніхто з бранців своєї провини не визнав. Називають звинувачення абсурдними, а докази сфальшованими. Адвокати переконані, що це політична справа. Таким чином російські силовики переслідують незгодних з окупацією Криму. Они не падают духом, они для себя четко понимают, что данные сроки, данные предложения государственного обвинителя и в целом уголовное дело, они имеют ярко выраженный политический крен, что их преследуют не за террористическую деятельность, как утверждает государственное обвинение, а преследуют их по национальному религиозному признаку. Подтверждением этому, собственно, является то, что доказательством вины в совершении преступлений террористического характера, а также доказательством вины в том, что наши доверители, в частности Шабан Ага, планировал насильственно захватить власть в Российской Федерации. Напомню, государство, которое имеет второе место по ядерному потенциалу в мире, после Соединенных Штатов. Вот, собственно, по мнению государственного обвинения, вот Шабан Ага, строитель из Симферополя, из микрорайона Каменка, планировал захватить власть в государстве, которое имеет такой ядерный потенциал. Безусловно, это абсурдно, безусловно, эти обвинения не выдерживают никакой критики. На ростовське судилище змогли потрапити родичі політв'язнів. Кажуть, не сподівались на справедливість, але прийняти це дуже важко. Они не совершали никакого захвата, никаких правовых действий, никого не убили, никакого оружия не было. За такие сроки им дали баснословные, попросил прокурор, что волосы дыбом стали. Раим, конечно, улыбался, зная мой характер. Он сказал: мам, не уезжайте, останьтесь еще на 1 день. Я завтра, говорит, буду выступать. И наш адвокат-защитник будет выступать завтра. Будут прения еще продолжаться. И я постараюсь остаться, поддержать своего сына и других ребят. Это просто ужас какой-то. Просто даешь... Нет слов, возмущения. Мальчишкам ни за что. За какие-то слова совершенно ничего не значащие. Им назначили сроки от 18 до 16 лет. Возмущений нет предела. 27 березня 2019 року під час масової облави в окупованому Криму окупанти затримали 24 кримсько-татарських активісти, зокрема представників громадського об'єднання «Кримська солідарність». Серед них були Ремзі Бекіров, Різа Ізєтов, Шабан Омєров, Раїма Івазов та Фарход Базаров. У вівторок в Ростовському суді з дебатами виступатимуть адвокати політв'язнів та самі затримані з останнім словом. Статус Криму має бути вирішено до деокупації півострова, а кримські татари мають уже сьогодні бачити, яким буде півострів після звільнення від російської окупації. Про це голова Меджлісу Рефат Чубаров заявив в інтерв'ю виданню «Кримські новини». За його словами, після деокупації не буде часу на вирішення питань щодо майбутнього статусу Криму. Глава Меджлісу упевнений, що держава, прийнявши необхідні закони та змінивши основний закон, має гарантувати природнє право кримських татар на самовизначення шляхом створення Кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Після окупації українці почали розуміти кримсько-татарський фактор та важливість захисту прав кримських татар. Тих, хто зараз підтримує відновлення прав кримсько-татарського народу, більшість в Україні, каже Рефат Чубаров.
Bizler üçün, bizler degeni vakit Для нас, для нашого народу важливо знати, яким буде майбутнє Криму після звільнення від російської окупації. Як там будуть визнані, відновлені та захищені права корінного кримсько-татарського народу. Для нас це дуже важливо. Людям, які перебувають під окупацією, треба дати надію. Ця надія мати буде не конкретно для якихось людей, а для всього народу. Українська влада має відкрито говорити з нашим народом. Майбутнє Криму – це автономія. Для реалізації прав корінного кримсько-татарського народу, для захисту та процвітання народу в цій автономії вже зараз мають бути готові всі юридичні механізми. Коли говоримо про автономію, мають бути такі зміни, які гарантують та визнають право народу на самовизначення на своїй батьківщині. Наразі ми ведемо роботу над цими законопроектами. kitlemesi ve sonra korçalaması devam. Український воїн зазнав поранення від вогню окупантів поблизу Катеринівки на Луганщині. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, боєць під наглядом медиків, його стан називають задовільним. Відомо, що ворог відкривав вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. В окупованому Криму палає ворожа бронетехніка. На трасі Таврида в районі села Ароматне зайнявся бронетранспортер. Усе навкруги заволокло димом, а з корпусу виривався вогонь. Що стало причиною пожежі, невідомо. Очевидці, які виклали відео у соцмережі, припускають, що через цю надзвичайну подію на трасі може утворитися затор. Тисячі протестувальників вийшли на вулиці Амстердама в неділю. Люди незадоволені антиковідними заходами та кампанією вакцинації. Такі виступи стали регулярним явищем у вихідні. Цього разу до протестувальників приєдналися фермери, які приїхали на тракторах. Вони забрали досить наших свобод. Ми не хочемо робити щеплення проти того, чого не боїмося. Насправді ми вважаємо щеплення небезпечними. Я особливо не хочу, щоб у всіх були QR-коди. На різдвяні та новорічні свята в Нідерландах запровадили ледь не найжорсткіший у Європі локдаун. Тепер влада почала його трохи послаблювати. Так, з неділі запрацювали крамниці з товарами не першої потреби, салони краси та інші заклади сфери послуг. Проте із серйозними обмеженнями. Бари, ресторани та розважальні заклади залишаються закритими щонайменше до 25 січня. В суботу протестували у багатьох містах Німеччини. У Франкфурті на вулиці вийшло близько 4 тисяч людей. Вони закликають скасувати маски у школах та виступають проти обов'язкової вакцинації. Не хочу, щоб мене змушували вакцинуватися, особливо якщо врахувати, що вакцини нічого не дають. Як з'ясувалося, навіть якщо зробити щеплення, можна заражати інших та потрапити до лікарні. У Римі теж було велелюдно. Сюди з'їхалися протестувальники з усієї Італії. Вони незадоволені тим, що влада посилює обмеження на тлі нового штаму Омікрон, а деякі й похотів ставлять під сумнів існування вірусу. Коронавірус – це штучна проблема. Минулого тижня влада Італії зробила вакцинацію обов'язковою для усіх громадян старших 50 років. Вони також представили перепустку для входу у громадські місця та транспорт. Крім того, з 10 січня ухід на тераси ресторанів, в готелі та на гірськолижні курорти доступний лише за наявності щеплення. А це Париж. Тут на протест також вийшло кілька тисяч людей. Їх обурює новий паспорт вакцинації, який у Франції планують запровадити уже найближчими днями. Він обмежить можливості навіть тим, хто ще не пройшов повного курсу щеплень.